Зараз хочемо трошки уваги приділити все таки психологічному стану, психологічному стану і тих, хто лишається у своїх містах, і тих, хто е десь виїжджає трошки подалі від зони бойових дій. І звичайно, що будемо зі спеціалістом розмовляти в нашій студії. Це Микола Саляєв, лікар, психіатр, психотерапевт. Пане Миколу, вітаю вас! Вітаю слава Україні! Героям слава а. Пане Миколо, зараз от є певна напруга. Певна напруга емоційна, певна напруга психологічна. Як з нею впоратися нашим простим мешканцям, чи то Дніпра, чи то тим, які зараз перебувають в зоні бойових дій, тим паче. Дуже просто відчуття справедливості. Ми стоїмо за себе, за свої сім'ї, сім за свою землю. Саме це і надихає, саме це і дає стійкість. Ми повинні перемогти, і ми переможемо. Є, до речі, інформація про те, що ці емоційні стани під час бойових дій, під час війни там розподіляються на якісь певні етапи. Чи знайомі ви з ними, чи можливо щось з цього приводу? Безумовно, Безумовно але хочу сказати, що коли людина стійка, коли людина впевнена, то він проходить через всі етапи дуже сильно. І робить свою справу. Саме це я і бажаю всім, всім українцям, щоб кожен на своєму місці робив свою справу і був впевнений в перемозі. Ми переможемо обов'язково. Іншого виходу у нас немає. Без варіантів. Скажіть, будь ласка, я знаю, що в Дніпрі є теж, от центр допомоги. Да, можете про нього розказати, тому Можу, що будь це, ласка, це, да, це є важливим. Ми створили. Всеукраїнський рух психологічної допомоги, крила братерства. У нас є телеграм-канал поки що. Ми розвиваємось, консультуємо людей по всій Україні. Онлайн. Консультуємо онлайн, якщо в Дніпрі, то офлайн. Це спеціалізована психологічна допомога, консультування, це психіатричне. Я сьогодні вже декілька людей по всій Україні, як психіатр, проконсультував. Uh, сварився з аптекарами, щоб, дав... щоб ліки дали без рецепту. Е, oh, so. uh, в Полтавській області. Uh, це психологічне консультування, психіатричне, психотерапевтичне, якщо... якщо треба. А також в нас є не психологи, а консультанти по будь-яким питанням. Якщо людина не знає, як їй бути, вона може зайти до нас на телеграм-канал. І запитати і з нею поспілкуються і допоможуть прийняти рішення, будь-який громадянин України може це зробити. Наскільки зараз е, кількість тих людей, які потребують допомоги, е, збільшилася останніми днями? Наскільки от ви відчуваєте потребу у тому, що е, людям потрібно допомагати, і людям потрібно давати інформацію? Дуже збільшилося. <глзв> Якщо зайти на будь-який волонтерський ресурс? Це дуже видно, як, як там все відбувається швидко, швидко, за часом, кожну секунду щось змінюється, приймаються якісь рішення. І ми також в цьому процесі. Потреба, Дуже багато потреб різним людям і біженцям, і ті, котрі стоять, багато, дуже багато питань. Тому кожен громадянин України може знайти собі, чим йому займатися, чим допомогти. Чим бути корисним. Куди звертатися і ще раз нагадайте, щоб мешканці Дніпра знали, де, де шукати потрібну для себе інформацію? Всеукраїнський рух психологічної допомоги, крила, братерства. Супер. Телеграм-канал. Є. Обов'язково слідкуйте за цією інформацією, обов'язково, якщо відчуваєте десь ну, якісь. Переживання, звичайно, що ми це все зараз всі разом відчуваємо. Але якщо є у вас підозра, що ваш емоційний стан починає розхитуватися, будь ласка, звертайтеся до професіоналів. і до тих людей, які з цим працюють, які знають, як вам допомогти. Пане Миколу, дякую вам за розмову. Дякую, дякую що вам. надали інформацію. Щойно спілкувалися з Миколою Саляєвим. Це лікар-психіатр, психотерапевт. Спасибі вам ще раз. Слава Україні! Переможемо! Героям слава разом до перемоги.